на всі 100. 100% енергії ранку. Програму «На всі 100 ранок» традиційно нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон студії 769240, код міста 0512, якщо телефонуєте з мобільного. Поруч зі мною у студії вже знаходиться ультрамарафонець наш Миколаївський, сподіваюся, відомий і нашим слухачам також, Сергій Ян, бо він вже точно не вперше у нашій студії. Сергій, доброго ранку. Доброго утра. Давайте я коротко розкажу, про що ми сьогодні будемо спілкуватися. Миколаївські ультрамарафонці клубу Run to Go здобули нові титули та посіли друге місце на чемпіонаті України з добового та 12-годинного бігу, що проходив днями у Вінниці. Окрім цього, представниця клубу Валентина Ковальська здобула перемогу та виборола титул чемпіонки України з добового бігу. Ну, якраз про ці звершення миколаївських атлетів ми будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Ось у нас, друзі, якраз, ну, розумієте, це прямий ефір. Життя бувають різні обставини зранку. Валентина Ковальська вже також поруч з нами у студії. Валентино, доброго ранку. Доброго ранку. Традиційне питання, як у вас настрій, як у вас справи? Все супер. Це я радий. Незважаючи, що зламалася по дорозі маршрутка, і ми, ну, все добре. На якому маршруті їхали? 56-й, і далеко було від зупинки, і така зупинка, що там другі маршрутки, ну, робочка. Не зупиняються, ну було тяжко. Ну, я ж кажу, це ранкові обставини, таке буває. Отже, розкажіть, будь ласка, як пройшов чемпіонат у Вінниці для вас, тому що ми вже розказали нашим слухачам, в принципі, що він пройшов дуже і дуже добре. Да, для нашої команди ми зайняли друге місце в командному заліку в бігі 12-24 години. Я зайняла друге місце в абсолюті і перше місце в чемпіонаті з бігу 12-24 години. Набігала 187 кілометрів і почти 400 метрів. Ну, для мене, ну, це мій особистий рекорд новий. А хто ще, окрім вас, був у команді? Сергій, наскільки я зрозумів, теж бігав, так? Да. Да, я хотів додати, і Валентина, вона виповнила кандидат майстра спорту, так що тепер у нас титулований атлет. Да. З чим ми вас вітаємо? Да, 24 часа ще біжав Сергій Гацуляк, він набігав 177 кілометрів, там з копійками. Також біжав мой ученик Віталій Бригарчук, це був перший опыт 12-часовий забіг, де я його повністю сопровождав на дистанції, він пробіжав 80 кілометрів 974 метри, а я 80 кілометрів 973 метри. Метр не добежал. Да, и также у нас дебютировали две девочки, Артемьева Алена, она заняла первое место в 6-часовом забеге. 49 километров, 808 метров. Это был ее первый опыт вообще 6-часового бега, и вот так получилось, что сразу заняла первое место. А также Лариса Рясик бежала, она изначально ехала хелпером, но мы ей сказали, давай ты уже здесь побежишь. И как бы она согласилась, да. И она побежала 3-часовой забег, она тоже не бегала 3 часа никогда, и заняла второе место, набегала 23 километра. Вот так вот, неочікувано. Поэтому, в принципе, мы все заняли какие-то определенные свои места. А хелпер – это людина, яка, насколько я розумію, там может піднести водички, так, якщо що, там щось перекусити? Да, мы поставили столик, нашу еду, кто что ест определенную, и она сидела все сутки, получается, и помогала вот Валентине, нам, ребятам, то есть всем абсолютно, кто бежал. Незважаючи на те, що бігати не потрібно, так, якщо ви працюєте хелпером, тим не менш, це дійсно дуже складно знаходитися. Хелпер в районі суток набігає около марафона. Ага. Поэтому не сказать, что ему легко. Ну так. И плюс ему нужно не спать. От. И виконувати всі забаганки. Що найскладніше для вас було у цьому чемпіонаті? Що найскладніше? Ну, коли біжиш таку дистанцію, завжди щось, ти сам себе, не знаю, забула, як це на українській мові, преодолюваєш. Завжди щось болить. То коліна, то стопа болить, то, ну, ще якісь. І ти повинен якби абстрагуватися від якихось оцих, ну, якихось складнощів і просто бігти. Ну, переключаєшся, знаходиш якісь такі моменти, які тебе мотивують, надихають.
и просто бежишь. Тем более, когда Валентина понимать начинала, что она занимает призовое место, тут уже мотивация вырастает. В разы вырастает, и приходится бежать. Тим паче, це дійсно, це така дистанція, яку вже, якщо ти пробіг, мені здається, половину, то вже кидати точно не хочеться, так? Тому що все це буде задармо. Страсті розгоралися в кінці за 2,5 години до фінішу. А до фінішу дійшли всі? Нет, сходит очень много людей, но я думаю, если так участвовало в двухсуточном 15 человек, сошло около 4-5, ну то есть это большой процент сходит. То есть это 30-40, наверное, процентов практически, да, там сходит, ну 20 точно. Ну це, окрім того, що потрібна дуже суттєва фізична підготовка, ще й морально, так? Це, да. Це дуже складно абстрагуватися, ось як Валентина казала, що починають боліти, можуть заболіти коліна, можуть заболіти стопи, так? І дуже важко дійсно абстрагуватися від фізичного болю і продовжити бігати. Да. Длительний біг – це психологічний біг. Це більше психологічний, навіть, ніж фізичний. Поэтому этому надо быть готовым очень. Як вам вдається абстрагуватися, так можна сказати, навіть від власного тіла? Тому що тіло дає сигнали, що ось все, нам вже боляче, давайте, може, якось зупинимося. Ой, ну таракани в голову всякі заходять. Ну, вже я бігаю третій рік, просто ти себе збираєш, ну, збираєш в кулак і все. За счет практики. Постоянные практики, тренировки. И, как сказал известный очень писатель и марафонец Харуки Мураками, есть такая книжка у него, там пробег интересная, боль неизбежна, а страдание – личный выбор каждого. Поэтому там боль в любом случае будет, но страдать или не страдать – это мы выбираем сами. Мы как бы пытаемся переключиться, наслаждаться процессом и как бы отвлекаться, находить какие-то темы, где-то поддерживать друг друга, подбегать друг к другу, бежать вместе. Ну, 24 години мені, якщо чесно, навіть важко уявити, наскільки це складно, і 24 години постійно бігти. А як у вас там було з перервами? Це ж потрібно якось чи води попити, там поїсти, так ось, що якось підтримати свій організм? Можна зупинятися, ну, чим більше ти будеш зупинятися і, ну, і сидіти відпочивати, тим менше ти набіжиш. Дистанція, ну, да, да. Якщо ти хочеш зайняти якесь місце, то це потрібно завжди двигатися. Не можна зупинятися. Тобто ми їдемо на ходу, в принципі. А як фіксується дистанція? Як це? Трекери, мабуть, у вас є? Ні, це чіпова система, йде номер з чіпом, і кожен круг, це був круг кілометр 356 метрів, і кожен круг фіксується чіповою системою. А в кінці, найпоследній круг, коли вже час закінчується, тобі дається камушек з номером, і йде гудок, іменно в 12 часов дня, бо ще старт був 12. Идет гудок, и где ты стоишь, на том месте ложишь на землю камушек. И еще докатывают диском, ну там специальные, и вымеряют полностью метраж. Складна система, дійсно. Да, потому что это идет забег самопревосхождения марафонской команды Шречинмоя. И также ФЛАО, то есть Федерация легкой атлетики Украины, именно чемпионат Украины. Там идет как бы в рамках этого забега. Да, вместе, да. Сертифікованная трасса, все. А медики також, наскільки я розумів, знаходяться? Обязательно. Є медики, є масажисти, є душі, туалет, палаточні городки. Якщо потрібно поспати, можна в палатки піти поспати. Хтось квартири знімає прямо з цього парку. Це центральний городський парк імені Горького. Очень красивий, невероятно просто красивий парк. Як і сама Вінниця, в принципі. Вінниця так, це гарне місто. Вінниця – настояще європейське місто. Да, поэтому там бегаешь и наслаждаешься просто этой красотой. И неудивительно, что там можно бегать и двое суток, и я там занимал тоже призовые места в том году. Ось так, то ви вже не вперше повертаєтеся звідти з перемоги, так? Конечно, да. А в цілому, наскільки я розумію, результатом ви більш ніж задоволені, так? Очень довольны, да. Мы сами не ожидали, потому что, в принципе, мы бегаем в основном для наслаждения своего такого. И мы просто то, что мы занимаемся постоянно, поэтому мы получаем результаты. Перед ефіром ми трошки поспілкувалися з Сергієм, так? Я бачив відео у Фейсбуці, не пам'ятаю, у кого на сторінці, чи у Сергія, чи у вас, Валентина, як ви спускалися сходами, так? Мабуть, це було одразу після забігу. Так, да. Той же день, да, вечором. Це було дуже важко, ви трималися за поручні, так? Переставляли ноги так обережно, так, по сходинці.
Да, вчилася ходити заново. Як мені моя бігова подруга сказала, не переходь на шаг, у тебе бігти виходить краще, ніж ходити. Валентино, наскільки б ви оцінили взагалі складність такого бігу, так, і чи кожен може, ось, ну, я маю на увазі, звісно, для цього потрібні тренування, і, мабуть, не один рік, але чи кожен може все ж таки от так от пробігти 24 години? Ну, без любої, ну, як, без тренувань, звичайно, ну, людині буде тяжко це зробити. Ну, якщо ти прикладаєш якісь зусилля, ну, регулярно проводиш тренування, то можна. Ну, Я маю на увазі ось це моральний стан, так? Тому що ми і про це вже говорили. Психологічні тренування теж є. До цього готовим. Ну, як би, тренування психологічні теж є, тому що багато тренуються, наприклад, не можуть бігати по асфальту, багато не можуть бігати по стадіону довго. Поэтому есть определенные тренировки для того, чтобы раздвигать именно психологические границы. Но это нужно знать и понимать, как это делать. Поэтому мы тренируемся для этого специально под ультрамарафоны, под длительный бег и под маленький круг. Потому что круг это 1 км всего лишь. Звісно, потрібно бігати правильно, так? Це також спеціальна техніка. Конечно, обязательно. Цьому потрібно також вчитися. Да, да, да. Ну, со временем это, в принципе, все ставится, все делается. Поэтому... Не знаю, мені всі за техніку бігу питали на ультрамарафоні, як ми бігали. Я кажу, я не знаю, я просто біжу. Але ж все-таки це потрібно робити правильно, так? Бо можуть бути проблеми зі здоров'ям. В принципі, то так, звісно. Но здесь є некоторі нюанси, тому що ми біжимо не швидко. Когда ты бежишь быстро, там обязательная техника бега. Когда ты бежишь не очень быстро, но, в принципе, медленно, такой трусцой, можно так сказать, то там техника, она автоматически ставится. А спорядження, наскільки я розумію, мають бути зручні кросівки, це в першу чергу, так? Так, кросівки, так. Це дуже дорога стаття. Це саме дорога стаття розходів нашого бігу. Ну, знаєте, так, дійсно, це все-таки здоров'я. Мені здається, на цьому економити не варто, тим паче це ноги, якщо не буде хороших кросівок, так? А бігати, до речі, можна лише в кросівках, так? На такій дистанції я маю на увазі. Ну, так. Ну, думаю, так. Поки не пробували. Ну, попробуємо. Скоро попробуємо. Сергій, я бачу у Фейсбуці у вас цікаву річ. Ви зі своїм сином були на Кінборні доволі довгий час, так? І там ви бігали босоніж. Так, я до сих пор це роблю. А ось ми якраз зараз так про кросівки говоримо. А чому босоніж? Потому что не всегда кроссовки помогают, в принципе, на длительных дистанциях в любом случае, потому что просто сотрутся ноги. Они поддерживают так ноги? Они, да, где-то поддерживают, но не все, неправильная моторика стопы идет в кроссовках, сильно большая поддержка. Поэтому, в принципе, я вот пожил полгода на Кинбургской косе и побегал практически все это время босиком, и я понял, изучил этот вопрос как бы глубже, и понял, что нужно все-таки тренироваться также босиком тоже, чтобы подключать всю моторику стопы, и тогда она развиваться будет естественно. Иначе также будут проблемы, потому что если все время только тренироваться в кроссовках, не работает со стопом, как должно. А щоразу, коли ви приходите до нас у студію, мені здається, ну ось це вже вершина. І щоразу ви приходите з новими звершеннями. А які у вас плани на подальше? Мы как бы таких прям великих планов не строим, мы просто занимаемся своим любимым делом, а эти планы, они нас просто как-то догоняют, наверное, или обгоняют. Ну, не знаю, может там попереду якийсь чемпионат, вы готуетесь до него, чи марафон наступный? Я хочу пробежать, я так, может, открою небольшой секрет, скоро хочу сделать челлендж такой, пробежать босиком 50 км, ультрамарафон. У нас в Миколаеве? Да, в Миколаеве будет бежать. По асфальту? Это, может быть, будет стадион. Ну, кстати, я попробовал бежать по стадиону, по резиновому покрытию. По нему жестче бежать, чем по асфальту, как ни странно. Не знаю пока почему, но вот так. Ваша стопа имеет на увазе, так? Жестче. Жестче почему-то. А, Валентин, по соніж ви бігаєте? Ну, мало. Мало. То рік була, відпочивала в Очакові, то я бігала там. Ну, а цей рік у мене були тренування, то, ну, в місті.
Сейчас мы хотим подключить. Сейчас, когда перестанет быть карантин, уже, может быть, закончится это все, и, может, на стадионе будем собираться и именно практиковать босиком. Бег. Потому что сейчас уже несколько ребят, мы вместе бегаем босиком, и они сказали, что мы просто кайфуем. Да, это совершенно другой бег. Очень ну що ж, ми вас вітаємо ще раз з перемогою. Дякую. Валентино, дякую. Вас вітаємо двічі. Дякую. Дякуємо вам за візит, бажаємо вам нових звершень і сподіваємося, побачимось вже зовсім-зовсім скоро. Да, и мы вам огромное спасибо и хотим передать огромную благодарность организаторам данного забега, потому что, в принципе, это единственные такие забеги во всем мире, которые происходят именно длительный бег. Есть марафоны, ультрамарафоны, но такие, чтобы суточные, двухсуточные, это единственная марафонская команда «Шечен Мой» делает, да. А, тобто у нас в Україні це, можна сказати, унікальні змагання. Да, это унікальні соревнования, і там бігуть, що самое интересное, в этом году біжав чоловік 81 год йому, он біжав, да, 12 часов, і сутки біжали дві жінки, одної 40, по-моєму, 4, а второй 40, ой, 74, а другой 71, і вони біжали двоє суток. Ось такі люди, да, дійсно, да, надихають. Ну і много людей по 60 лет, молоді парні. Бігають. Це дійсно круто, знаєте, ось аж серце радується, що у нас в Україні є такі круто, люди. Круто, да, дійсно. По-моєму, п'яте місце на сутках зайняло 60 чим-то літом. Ну, знаєте, тут мені здається, місце вже не стільки має значення, так? Головне, що людина може це зробити в такому віці, так? Тому що... Да, а чим... Я вибачаюся, переб'ю. Чемпіонка України з двохсуточного бігу, їй також 60 чимось років. Вона пробігла 261 кілометр. Що саме інтересне, такі длительні дистанції якраз проще всього переодолівати возрастному атлету вже. Кому за 40 где-то лет. А з чим це пов'язано? Психологія. Ну, тому що це психологічний біг, і чоловік уже коли пройшов определенний життєвий опыт, йому вже устаканений ум. Ну, йому проще це робити. Це тренування і тренування, і тренування. Тож, друзі, зробимо невеличку ремарочку. Якщо ми вас замотивували, так, і ви плануєте зайнятися бігом, незважаючи, тепер ми знаємо на будь-який вік, так, цифри – це лише цифри, то, звісно, ми робимо ремарочку, що просто взяти і пробігти годину, дві, три, 12, 24, 48. Для цього, звісно, потрібні тренування. Ну що ж, дякуємо вам ще раз за візит. Друзі, дякую. Нагадаю, сьогодні з нами були Валентина Ковальська та Сергій Ян, наші миколаївські ультрамарафонці. 100% енергії ранку.